Не знаєте, де купити якісне взуття? Прямуйте до фірмового магазину Запорізької взуттєвої фабрики «Міда». Великий вибір чоловічого, жіночого, дитячого взуття та засобів по догляду за ними. При виборі товару вам завжди допоможуть наші продавці-консультанти. Постійно проходять сезонні розпродажі та святкові знижки. Чекаємо вас за адресою вулиця Гоголя, 103. Будьте впевнені, якість та доступна ціна – це «Міда» – взуття для всієї родини.